Цікаво, чому сучасні історики замовчують той факт, що наш славетний гетьман Петро Конашевич Сагайдачний був прямим нащадком королівського роду вікінгів. Ім'я батька нашого гетьмана Конан є синонімом нормандського слова «конунг», тобто «король». Ім'я Конан носили всі пращури Сагайдачного аж до 10-го століття. Цікавим є той факт, що вікінги почали розбудовувати своє поселення на правобережній Україні саме в цей час. Непрямим доказом нормандського походження нашого гетьмана є і той факт, що він водночас був визнаним флотоводцем і визнаним полководцем. Як всім відомо, нормани були непересічними мореплавцями і досягали берегів Америки, при всьому тому були затятими бійцями на суходолі. Отже, наш славетний гетьман з високою ймовірністю має право називатися конунгом-завойовником. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.